будь скадро. І Бог дає для кожного із вас право. Нікого він насильно не заставляє, правда? Ні? Нікому не каже, ну Бог отець, він міг би сказати, ти мусиш іти цією дорогою вузькою. Ні. Бог каже, ти маєш право вибрати, якою дорогою йти. Кому служити, чию волю чинити. Не можемо ми стояти на роздоріжжі, правда не можемо? Цілий день. Все одно ми десь кудись йдемо. І якщо ми вибираємо цю дорогу, якою свого часу пройшов Ісус Христос, і Він сказав, я є дорога, правда, життя. Тому бажаємо ми вам всім, щоб ви вибирали цю дорогу життя. Вибирали Ісуса Христа. Тому що з Христом є добре жити. Амінь. Алілуя. Амінь. З Христом є добре йти. Ісусу Христу є дуже добре служити. Я вдячний Богу за моїх друзів, братів, брата Ігора, Василя. Знаєте, їх Господь покликав в дорослому віці. Я вдячний Господу, що мене Господь із самого дитинства, з самого маличку, з материнським молоком я впитував Боже Слово. І сьогодні я не хвалюся собою, але хвалюся Ісусом Христом, який свого часу дарував і мені покаяння. І сьогодні Він хоче дарувати покаяння для кожного із вас, хто ще не покаявся щиро, хто ще не примирився з Ісусом Христом. Дорогі мої, не знаємо завтра, чи воно буде наше. Я не знаю. І ви, напевно, не знаєте, правда? Не знаємо. Сьогодні літо Господнє благоприємне. Сьогодні день спасіння. Сьогодні Бог милує. Сьогодні прощає і дарує спасіння. Хочемо заспівати ще один псалом. І певно, що вони приходять до закінчення. Час дуже швидко біжить. Останній раз, будь може, слышиш ти розказ о Божім Сині. Знаєте, ви сьогодні чуєте розказ, розповідь про Сина Божого, про Ісуса Христа, який прощає гріхи, який спасає душі. Відкрийте для нього своє серце і скажіть, Господи, війди в моє життя. І дай спасіння. Амінь. Я це роблю анонс. Навісні передавали свою